У патрульній поліції триває тиждень безпеки дорожнього руху. З 17 по 23 травня патрульні особливо контролюють дотримання ПДР. Під особливим прицілом – велосипедисти і пішоходи. В рамках тижня безпеки дорожнього руху заплановано нами було відпрацювання, а саме велодоріжка спільно з велопатрулем. Велопатрульні контролювали те, щоб пішоходи не рухалися по велодоріжках. Та порушують не тільки пішоходи, а й самі велосипедисти. Найчастіше ПДР ігнорують у центрі, на проспекті Миру та на Львівському. Взагалі найпоширенішим таким порушенням серед велосипедистів це може бути рух в першу чергу по тротуарах, та а не по велодоріжках за наявності її. До прикладу, в паркових частинах міста, також в центральній частині міста є дуже велика кількість велодоріжок, тобто це дає змогу велосипедистам рухатися саме по них. Крім цього, дуже частий такий випадок є порушення велосипедистами – це саме неспішування на пішохідному переході. До прикладу, незважаючи на те, що зелений сигнал світлофора дозволяє рух, але потрібно спішуватися, переводити велосипед в руках. З порушниками найчастіше проводять профілактичні бесіди та відпускають. Власне, так і сталося під час рейду. Ось цей чоловік навіть на камеру не посоромився проігнорувати ПДР. Утім, провину визнав. Не було задано вогам або велосипедистам. Я знаю. Ми просто не повторюємо порушення. За це є відповідальність. За частини першої статті 127. Навіть є штраф за це. Якщо пішохід порушує право дорожнього руху. І велосипедисти, і пішоходи однаково відповідають перед законом. За порушення правил дорожнього руху для усіх передбачена відповідальність у вигляді штрафу. За порушення правил дорожнього руху пішоходами, а саме рух по велодоріжці, передбачена відповідальність за статтею 127 КУпАП. Сума штрафу складає 255 гривень. За порушення ПДР велосипедистами – це частина друга цієї ж статті, але сума штрафу становить 340 гривень. Також для велосипедистів зробили велодоріжки біля пішохідних переходів. Вони облаштовані на перехрестях, аби водії двоколісних їхали окремою смугою, не протискуючись між автомобілями та порушуючи правила ПДР.